злочини з футзалу. Мостиська. Дві перемоги і по рівню гри Мостиська виглядала дуже класно. І подивіться, які... До речі, якщо говорити про екстралігу, сьогодні і на ІТ проведе колективом МФК «Клас». У 16.30 ця зустріч розпочнеться! І тут автогол, прикрий автогол від Іванишина. Десь виходив зараз туди на рандеву з екіпою. Далі вже не один рік виступає. Звичайно, це десь дає свої плоди. Зараз Серняк. Серняк іде в обіраж! Дубль! Прекрасний м'яч забиває зараз Серняк. Своїй половині поля. Вже знову передача на Серняка. Чи забіграємо зараз з рука? Класно віддає. Знову Серняк. Розіграш! І 3-0 для Мостиської. Ну, ви знаєте, як все солідно зробили зараз Серняк з Малецьким. Артур Серняк. Галамага, класно на павзі. І що тут? Сам іде Серняк. Щур тут чекає передачу. Серняк, Щур! 4-0. Знову Серняк. Ну що ж він витворяє? Артур Серняк. Браво просто, браво. Але ну що залишається робити? Команда розгромно наразі поступається. Удар по воротах від Галема. Ще удар від Галема. Команду свою рятує, а було дуже-дуже гостро. Накадає, тут ще один. Зараз якраз Галамага з м'ячем. Давайте назвемо швидко склади команд. Хто виходитиме в ІНАЙТІ зараз? Терзаєв, номер перший, Танечник Роман, 23-й, Володимир Когут, 4-й, Буцик Олег, 10-й, Іваниш Норис, 14-й. Цьогорічного чемпіонату області футзалу Львівщини зараз небезпечно виходить Мірзаєв. Цьогорічний чемпіонат неймовірно непередбачуваний. Щось передбачити дуже складно. Галамага, один м'яч відквитав, десь от розіграли. Нішого гравця, він однозначно, що завівся і вмотивований зараз. Щоб він не робив, такі помилки вони все нівелюють. І найти два. Щось зробити неймовірно буде складно. Когут іде в обіграш. До речі, дуже на Олега. Але вона зараз небезпечно. Тут Малецький, але не зумів пробити. Знову помиляється. От попередній епізод я не встиг говорити. Ставити ногу не було зараз. Когут, який може замикати дальні стіни. І знову ж таки ситуація. І забиває все ж таки Когут. 5-2. Сам там Когут опинився, десь залишили четвертого номера і найти капітана команди. Немає якоїсь такої, знаєте, зіграності і в атаці він найти. От що зараз? Чи зараз щось вийде, є удар просто в руки Шагало, Андрій Шагало! Феєрить Андрій Шагало, тріумфально піднімає руки вгору і
показує, ну ось, не звичайно. Своїми підопічними, також партнерами по команді, дякую вболівальникам. І дуже-дуже хороша така перемога. Приємно дивитися за такими емоціями.